Всім привіт! Це Peugeot 406 95-го года випуска. 1.8, 16 клапан, 110 лошадиних сил. Сьогодні я хочу поміняти термостат і антифриз. Чого я вирішив це зробити? Тому що машина не прогрівається по трасі більше 70 градусів. І, відповідно, в місті, коли ти стоїш трохи в пробках, то вона прогрівається. Ребята, я буду це робити перший раз, тому зараз я машину вже прогрів до робочої температури такої. Думаю, 70, там не більше. Зараз спочатку з'їдемо антифриз і будемо міняти термостат. Ну що, поїхали. Дивіться, я показую, що я зробив. Зняв клєму ось з акумулятора. Відкрутив ось тут пробку. Там знизу ось підключив, туди шланг і відкрутив той краник. Провівши шланг, ось дивіться, низом. Ось трошки сюди скапує, і отак він іде, і він туди каністру тече. Вже він витікає через верх. Тут зверху ось ще такий ковпачок, ну, тут також відкрутив. Ну і зараз чекаємо, поки все зайдеться. Тоді вже будемо знімати ось оцей патрубок. Так, окей, ребята. Ось така хороша у нас красива коробочка. Док запчасті. Ось, все отак пройшло красиво, гарно. Коробочки. Копачок під пленочкою, бачите? Все чітко. Оригінальчик. Так, це фільтр я не в них заказував. Ось чеки, квитанції. Дивіться, ось такий я заказав термостат. ColorStat називається. Ось такий комплект. Сам термостат. Ось така прокладочка, я не знаю, куди вона, кстати. Ну і оця резиночка. Так, ну що, друзі, ось наш термостат, ось так виглядає. Там термостата взагалі не оказалось, із-за чого машина у нас, ми їздили, можна сказати, ціле літо без термостата. Машина грілась, ну літом нормально, добре грілась, а зимою зараз тільки почались такі маленькі-маленькі морози, і вона більше 70 по трасі не набирає температуру. Якщо спереді картонку якусь поставить, то вона тоді взагалі перегрівається. Тобто немає балансу. Немає термостату, немає балансу. І, значить, зараз ми ставимо термостат і будемо заливати новий антифриз. G12, червоний. Все, починаємо. Термостат тобі добре стає. Я думаю, все там має бути добре. Зараз я ось взяв герметик, силикон і хочу намазати на ось оці, що буде прижиматися. Тому що воно в цьому місці, в мене десь щось протікало, бачите, вон сам блок, він весь мокрий, і це автосолі, бачите? Намазуємо герметиком. Я не знаю, чи треба, але я думаю, не помішає, тому що, бачите, ось в цих місцях у мене автосол. Тобто, воно через, в цьому місці десь втікало, видавлювало, так що, думаю, намажемо герметиком. Небагато тут прижметься. І будемо заливати. Ну що, друзі, продовжуємо заміну антифриза. Зараз ось, бачите, трошки виступив герметик, я його зажав. Там все нормально, все вийшло, слава Богу. І ось такий антифриз, дивіться. Червоний, 5 літрів і літра. Всього 6 літрів. Ну, я думаю, цього буде мало, прийдеться поїхати ще літру докупити. Ну, цього буде достатньо, щоб запустити машину, провірити,
Чи ніде нічого не тече, чи в такому плані. Так, ребята, ось дивіться. Ось старий антифриз, він рижий на цвіт. Не знаю, може він ще й нормальний, но по кольору важко тут определить, який він був, червоний, чи зелений, чи синій там. Тим більше, що я розкрутив, там взагалі термостата не було, так що по-любому антифриз зразу поміняємо і все. До речі, напишіть, може, як відгуки про такий антифриз. Нормальний він чи не дуже. Ну що, зараз виріжемо бутилку, ставимо в горло сюди вище і будемо заливати антифриз. Заливаємо до тих пір, поки не почне текти там пробка, її закрутимо. Потім почне через отой ковпачок сочиться, тоді там закрутимо. І тут, якщо набіжить середній там мінімум, максимум, на цьому тоді все. Зараз давайте зіллям антифриз старий в одну каністру і подивимось, скільки його там всього було. Так, дивіться, я взяв ось цю обрізав бутилку і прокладка, яка була тут, я її взяв сюди, надів і вставляємо сюди. Воно більш-менш ось герметично там держиться. Це буде тут найвища точка, так як хлопці показували на відео. І беремо антифриз і заливаємо. Поставив я термостат, замінив тосол, точніше антифриз. Пішло майже 5 літрів, але я думаю, це через те, що не весь злив, не весь, напевно, злився тосол. Ну нічого, фактично оновився, новий термостат,
машина робить. Зараз прогріваємо, продуваємо. Коли той ковпачок відкручуєш, сюди можна в розширительний бачок. Кришку знімаєш і туди продуваєш. Там виходить то сол, воздух виходить. Ну, отак потихоньку ми, не знаю, може час, около 2 годин, можливо. Я ніколи не міняв. Так що, ось так у нас вийшло. Поміняли все. Все чітко, все робить, в машині вже тепло. Все, ребятки, всім пока. Бамц. Так, ребята, зараз ми в салоні Peugeot 406. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, я зроблю якийсь більш детальний обзор, покажу вам, як тут що устроєно. Купили ми цю машину недавно. І як оказалось, тут не було термостата взагалі. Я щось думав, що тут вже не робить термостат, а оказалось, що його тут взагалі немає. Так що, коли купляєш бушну машину, бажано по чуть-чуть поміняти термостат, антифриз, масло поміняти потихоньку. Там тормозні колодки. Все по можливості. Так що, ось так. Все чітко. В машині тепло. Зараз, бачите, тут показує, ну, майже 70. Майже 70. А в машині вже тепло. В машині вже тепло. А через те, що не було термостата, антифриз, він по великому кругу постійно ходив, і просто машина не прогрівалась так, як треба. Не давала тепла. А зараз у нас термостат на місці. Коли треба, він відкриється, піде через радіатор, знов охладиться і так далі. Так що, все. Підписуйтесь на канал, кому цікаве було відео. Старався для вас зняти, показати, тому що самому прийшлось, ніде не міг знайти відео, іменно як замінити термостат, як замінити антифриз. А зараз, думаю, буду міняти сам і зніму для вас відео. Так що, кому що непонятно, пишіть коментарі. Всім пока!